Рівнянка Катерина – мама двох дівчаток. Старша донечка Аріна у садочок ходить вже другий рік. Щомісяця молода мама за виховання свого чада платить близько 400 гривень. І оскільки Катерина працює офіційно, то вона може повернути собі певну суму коштів, які вона заплатила за рік перебування своєї дитини у дитячому садочку. Мова йде про так звану податкову знижку. Це дуже корисна ця податкова знижка, п'ята частина. Ну, так як ми платимо 350 гривень десь приблизно в місяць за рік, я думаю, це вийде нормальна сума. Скористатися цією податковою знижкою можуть не лише батьки тих діток, які виховуються у дитячому садочку, а й ті, які вже навчаються у школах або ж відвідують гуртки. Всі вони в кінці року можуть отримати 18% від сплаченої суми. Єдина умова, той з батьків, хто платить за навчання дитини, має працювати офіційно. До того ж, необхідною умовою отримання знижки є укладення відповідного договору із навчальним закладом. Треба подати з 1 січня наступного року звітного, тобто уже в 19-му році за 18-й рік декларацію, взяти за місцем роботи довідку про доходи, де є виділена сума ПДФО, відповідно копія договору, копія платіжного документа на сплату цих послуг і звернутися до податкової за місцем реєстрації. Після цього впродовж 60 днів кошти будуть повернуті. Разом з тим, скористатися цією знижкою не можуть підприємці та працівники силових структур. Такі зміни до податкового кодексу були внесені нещодавно. До того нею могли скористатися лише ті, які платять за освіту дітей у професійно-технічних та вищих навчальних закладах. Так, рівнянин Микола Долик працює лікарем. За навчання свого сина в університеті буде сплачувати щороку близько 20 тисяч гривень. Сподівається, що гроші повертатимуться справно. Допомога, скажімо так, це не є якісь надзвичайні гроші, але все одно це є якийсь приємний бонус. Вікторія Петренко, Тарас Зензелюк, Назар Забайда. Новини Рівного.